«Я можу врятувати життя». Всеукраїнський проект під такою назвою завітав у Тернопіль. Протягом тижня медики навчали майже пів тисячі старшокласників навикам надання першої медичної допомоги. Започаткований проект у 2011 році, а цьогоріч відбувається за сприяння дружини президента України Марини Порошенко. На спеціальних манекенах професійні медики навчали школярів, як діяти, коли необхідна невідкладна медична допомога. Легенева реанімація, зупинка кровотечі, звільнення дихальних шляхів від сторонніх предметів. Навики незамінні як у повсякденному житті, так і в складних умовах, особливо враховуючи те, що в країні триває неоголошена війна. Основна мета цього проєкту – навчити старшокласників основам до медичної допомоги. Фішка в тому, що проєкт практичний і діти, відпрацьовуючи ці навички на манекенах, діти у своїх м'язах залишається м'язова пам'ять. І тому, якщо їм, не дай Боже, доведеться опинитися в ситуації, коли потрібна буде допомога, вони не розгубляться, згадають і зможуть врятувати людину. Завдяки роботі саме таких фондів, пані Юлії, пана Ярослава, ми готуємося до найскладніших викликів. І повірте, що рано чи пізно війна закінчиться, і ми бажаємо і хочемо, щоб вона якомога швидше закінчилася. Але правильно сказано те, що ми живемо в техногенному світі, і, на жаль, цей світ супроводжують техногенні катастрофи. А вони є надзвичайно масштабними і болючими. Змагання із надання першої медичної допомоги відбуваються в усіх обласних центрах. У кожному по 8 команд. Зазвичай діти не підготовлені, на жаль, вони вчаться по старим підручникам, які просто передруковуються з 54-го року. Відповідно, вони не підготовлені, і найважче в тому, що вони вже щось знають і знають неправильно. І найважче їх просто переконати і наставити на нові стандарти, нові протоколи надання до медичної допомоги. Я прийшла сьогодні, щоб перевірити свої вміння врятувати життя. Я хочу допомогти людям, якщо знадобиться таке. Скажіть, чого вже навчилися для себе і чи в такій надзвичайній ситуації ви будете знати, що робити? Я думаю, що буду знати, оскільки якщо я маю допомогти, я спочатку маю перевірити свою безпеку. Такий вид занять, змагань, він є дуже важливим, оскільки він допомагає молоді дійсно володіти навиками надання першої домедичної допомоги. І в таких тяжких умовах, які зараз переживає Україна, це є надзвичайно важливо, оскільки ніколи не знаєш, що може трапитись з тобою або твоїм товаришем. От сама назва «Я можу врятувати життя». Ви можете з певністю сказати, що ви можете врятувати життя і конкретно що навчилися? Волонтерами був проведений курс лекцій для мене та мого класу, і я отримав спеціальну брошуру, з якої дійсно міг дізнатися оці всі види надання першої домедичної допомоги. І я можу з певністю сказати, що я міг би надати першу цю домедичну допомогу, оскільки в рамках цього проєкту я дійсно навчився це робити. Найкращими у змаганнях стали учні із команди «Подорожник» Тернопільської загальноосвітньої школи номер 16 імені Левицького. Саме вони представлятимуть місто на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться вже у наступному навчальному році.